Якщо чверть заявок відпало, не схвалено, це означає, що наглядова рада дала загальну оцінку, що з фондом щось не так, з експертним відбором, з дирекцією. Але дала не публічно, вийшовши і сказав, що знаєте, що проблема існувала до того, як прийшла наглядова рада. Ні, є мовчання, є відмова і є шаблонні листи. А якої реакції ви зараз чекаєте від фонду, від міністра та президента на той відкритий лист, який ви підписали? Ми особисто чекаємо на протокол засідання, бо ми його не бачили. І обґрунтування, що концепція проєкту, який подавався на лот розвиток локального музею, створення нової експозиції не відповідає, ну це абсурд, бо ми саме на цей лот подавалися і саме нову експозицію створювали. Скажіть, будь ласка, якщо не отримаєте цього року підтримку від Українського культурного фонду, що буде з музеєм паперу, що робитимете, чи шукатимете інших інвесторів? Ми подавалися ще на один грант європейський, міжнародний. Він стосувався розширення експозиції. У нас є партнерство, і ми про це писали в заявці, в тому числі, щодо масштабування проєкту. Це компанія «Тетрапак», яка мала б створювати додаткові експозиції. Нам є чим займатися, музей буде функціонувати, але зрозуміло, що не настільки, наскільки ми для себе все це представляли, і як було б бажано. Тому що музей був повноцінним і сучасним. В сухому залишку є тільки те, що новий склад наглядової ради, чи то з якогось умислу, чи то через те, що вони нові люди саме в цій структурі, не в культурі, а саме в структурі Українського культурного фонду, не розібралися з процедурами. І таким чином не просто застопорили процес державного фінансування, інвестування в культуру, а і ще призвели до того, що команда Українського культурного фонду, безсумнівно, ціннісні люди, які не перший рік будували механізм прозорого, чесного, авторитетного фінансування, потрохи розвалюється, тому що команда фонду менше з дня в день, а співробітники йдуть, і лише наглядова рада лишається тим органом, який щодня продукує певне незадоволення не тільки у заявників, не тільки у експертів, які ото там 500 людей незалежно оцінюють, а і тих, хто спостерігає, що руйнується чергова реформа.